морози, перепад температур – все це неабияк впливає на стан дорожнього покриття. І про все це з власного досвіду знають водії, які вимушені їхати в Харків з боку Безлюдівки. Адже дві смуги руху по той бік частково паралізовані через велетенські вибоїни. Водії вигадали нехитрий метод, аби зберегти власні автівки. Об'їжджають вибоїни частиною зустрічки, перетинаючи подвійну суцільну лінію. Щоправда, за такі маневри можна нарватися на штраф. Погодні умови такі, що дороги виходять із строю, ви самі бачите. Що їх просто треба ремонтувати. Доводиться по зустрічній смузі об'їжджати якось? Доводиться, ви ж бачили, ви знімали. Їздять по зустрічній смузі. А що робити? Не врятував ситуацію і ямковий ремонт. Водії кажуть, що він проводився десь восени, але за кілька місяців щебінь розсипався. Власне, все це видно і неозброєним оком. Что-то, видать, или в технологии, может, битума не хватает чего-то, что-то не то. Может, мелкий слой, что он его отбивает, промерзает, поднимает. Вот же видно, что темные пятна – это ямковый ремонт. Ну, а вообще, как бы, само покрытие нужно было, чтобы оно более было качественно. Потому что они сыпятся, сыпятся, сыпятся. У службі автодоріг області повідомили, що їхні підрядники вже взялися за ліквідацію нових вибоїн. Також цьогоріч планують зробити ремонт ділянки в 5 кілометрів – від Безлюдівки до повороту на Харківський проспект Льва Ландау. Артем Листопад та Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив».